Постійне представництво Франції організувало показ у штаб-квартирі ООН документального фільму французького філософа та журналіста Бернара Анрі Леві «Слава героям». Це третій фільм цієї серії про російську війну проти України. Перший фільм називався «Чому Україна?», другий фільм «Слава Україні!». When was the last shot on you? Уходимо отсюда. Уходим, пацаны. Eh oui, colonel Volochine, on se casse. Mais les tirs continuent de plus belle. Запитую пана Леві після перегляду фільму. Ви вже зняли третю стрічку про російську війну проти України. Що надихає вас на створення таких фільмів? Захоплення відвагою України, відродженням цінностей, величі та героїзму, які ми забули в Європі і про які ви нам нагадали. Це ніби частина нашої європейської пам'яті повернулася до нас, до мене, до вас, із ваших окопів і ваших фронтів. Тож я просто сповнений захопленням. I'm just full of admiration for you. No.